В місті Івано-Франківську офіційно є 287 підтверджено хворих на коронавірус, 21 летальний випадок, ще одна смерть. Очікуємо результати обстеження. ПЛР прижиттєвий був від'ємний. Подивимося секційний матеріал, що покаже. Тому маємо 21 летальний випадок в місті Івано-Франківську. Маємо зменшення кількості пацієнтів у міських закладах. 200 сьогодні осіб перебуває. Це 154 в центральній міській клінічній лікарні і 46 в міській клінічній лікарні номер 1. Також за весь час в обласній інфекційній лікарні перебувало і перебуває 94 особи. Троє дітей з коронавірусом вже виписані з нашої обласної інфекційної лікарні, які поступили в міську дитячу клінічну лікарню. 27 пацієнтів в нашому перебувають у обласному легеневому диспансері. Ну і 605 осіб, від'ємні були результати, протягом ПЛР результати, тому маємо таку. Такі, ну скажімо, офіційні результати – це те, що 287 осіб у нас у місті Франківську хворі на коронавірус. Швидких тестів проведено 2145, 616 позитивних швидких тестів було зроблено. Якщо взяти по лікарнях, яка сьогодні ситуація. Центральна міська клінічна лікарня. За вчорашню добу поступило 11 з підозрою на коронавірус в Центральну міську клінічну лікарню. Загалом перебуває в важкому стані 5 чоловік, на СІПАПах двоє, на кисневій допомозі 24 пацієнта. Загалом проведено 836 експрес-тестів і 292 позитивних результати в Центральній міській клінічній лікарні. Щодо міській клінічній лікарні номер 1. 258 взагалі проліковано пацієнтів з пневмоніями з коронавірусом, а в Центральній міській клінічній лікарні за весь час було 445. Зараз 5 перебувають у важкому стані, 4 на СІПАПі. На кисні 5, ще на кисневій допомозі 5 осіб перебуває. Проведено 439 експрес-тестів, 194 позитивних результати. Загалом ми маємо в Центральній міській клінічній 71 точку, тобто кисневої допомоги, а в міській клінічній лікарні номер 1 – 34 точки. Тобто, бачите, запас достатньо великий в нас і дуже добре, що все-таки йде падіння захворюваності. Міський пологовий центр. Хочу сказати, що за весь час було проведено 543 тести в пологовому будинку і 22 були позитивних. Це в основному були працівники, які або перехворіли, або дійсно мали коронавірус. Але станом на сьогодні жодного хворого в міському пологовому центрі немає. Міській дитячій клінічній лікарні за добу поступила одна дитина з пневмонією, перевіряється на коронавірус. Також було проведено 65 тестів, експрес-тестів 9 було підтверджено. Ну і знаєте, троє було ПЛР підтверджено діток, але вони в легкій формі і вже виздоровіли. Центр первинної медичної допомоги, тобто наші поліклініки, було проведено 262 тести, 99 було позитивних тестів. Хочу сказати, як виглядає щодо області. Якщо в області 1015 випадків, 57 померло, 91 одужало, то з міста Івано-Франківська 287 випадків, 21 людина померла, 55 одужало. Така ситуація по місту Франківську. Основне, що ми маємо падіння кількості пацієнтів, які звертаються, і це надзвичайно важливо.